У попередньому відео ми говорили про основні принципи сімейного права, право подружжя та способи їх захисту, зокрема через шлюбний контракт. Втім, люди, які живуть з ВІЛ, частіше стають жертвами порушення сімейних прав. Сьогодні ми розглянемо найпоширенішу форму такого порушення – домашнє насильство. Твій одяг занадто відвертий. Де ти була? З ким ходила? Чому не брала слухавку? Ти щойно з крамниці? Де чек? Усе це може бути проявами домашнього насильства. Домашнє насильство – це будь-яка дія фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, а також погрози вчинення таких дій. На сьогодні законодавство значно розширило перелік осіб, що визнаються постраждалими від домашнього насильства. Незалежно від того, проживають вони спільно з кривдниками чи ні, це можуть бути наречені, подружжя, колишні подружжя, мати, батько, діти, їх батьки, брати, сестри, нерідні батьки, опікуни, піклувальники, їх діти, прийомні діти, діти-вихованці, інші родичі до двоюрідного ступеня зв'язку. Також це особи, які спільно проживали або проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі. Їх діти, батьки та особи, які проживають разом. Це можуть бути інші родичі, люди, які пов'язані спільним побутом, мають спільні права та обов'язки. Важливо, постраждалою дитиною визначається не лише те, що зазнали домашнього насильства, але й свідок такого насильства. Постраждалі від будь-якого виду домашнього насильства мають право звернутися з відповідною заявою до поліції за місцем свого проживання або перебування, або до виконавчих комітетів сільських і селищних рад, до органів опіки та піклування, навчальних закладів, якщо постраждали діти, до установ охорони здоров'я. Щоб отримати захист, достатньо звернутися до будь-якого з цих органів. Постраждалі мають право одразу або потім звернутися до суду з заявою про видачу обмежувального припису стосовно кривдника. Крім цього, вони мають право користуватися безоплатними послугами адвокатів Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. За подання таких заяв до суду судовий збір не сплачується. Потерпіла особа може вимагати від кривдника компенсації, наприклад, її витрат на лікування, отримання консультації, витрат на оренду житла, періодичних витрат на утримання потерпілої особи, утримання дітей чи інших членів сім'ї, які перебувають або перебували на утриманні кривдника. Алгоритм дій для тих, хто потерпає від домашнього насильства, може бути різним в кожній ситуації. Він залежить від багатьох факторів. Зокрема, наскільки ризикована ситуація для жінки чи її дітей, віку дітей, місце проживання. Втім, існує кілька основних дій для захисту від насильства. Перше. За можливості забезпечте собі та дитині безпечне місце перебування. Наприклад, залиште житло, покличте сусідів чи родичів, зачиніться в кімнаті. Після цього викликайте поліцію. Друге. Повідомте поліцію, що стосовно вас вчиняється насильство, а якщо діти були свідками, то і стосовно дітей. Ви можете повідомити поліцію, якщо викличете їх безпосередньо в момент вчинення насильства, або коли знайдете безпечне місце та викличете поліцію телефоном чи особисто. Також можна написати заяву безпосередньо у відділенні поліції чи написати і надіслати поштою. Ви не зобов'язані писати заяву в поліцію. Це ваше право, якщо злочин був вчинений проти вас особисто. Але ви все одно маєте право отримати допомогу від державних установ. Наприклад, безкоштовну правову допомогу в системі безоплатної правової допомоги. Місце в шелтері, заклад для перебування осіб, що постраждали від домашнього насильства, медичну чи психологічну допомогу. Якщо у вас є тілесні ушкодження, синці, подряпини, обов'язково зазначте це в заяві, навіть якщо вас били по голові та видимих тілесних ушкоджень немає. Одразу ж у цей день чи наступного дня зверніться в травмпункт і повідомте, що вас побили. Коли ви напишете заяву, вам призначать слідчого. Від нього можна отримати скерування на проходження експертизи, щоб визначити, наскільки тяжкі тілесні ушкодження. Напишіть заяву в службу у справах дітей, якщо насильство відбувалося в їх присутності або стосовно дітей. Зокрема, психологічне насильство, образи, приниження, погрози, звинувачення. Якщо ви вирішили розлучитися і припинити будь-які відносини з кривдником, зверніться до юриста, щоб визначити подальші кроки. Наприклад, подання заяви про розірвання шлюбу, стягнення аліментів на утримання дітей, визначення місця проживання дітей, поділ майна.
Не бійтеся звернутися за допомогою. В деяких місцях діють спеціальні заклади для осіб, які постраждали від домашнього насильства, шелтери. Ви можете проживати там безкоштовно. Зберіть інформацію про тих, хто може вам допомогти. Безкоштовну юридичну допомогу можна отримати в громадських приймальнях Української гельсінської спілки з прав людини або інших недержавних громадських приймальнях, в державних бюро або центрах безоплатної правової допомоги. Також ви можете звернутися до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Такі центри мають психологів та відповідних фахівців, володіють інформацією про наявність притулків для жінок у вашій області. Крім цього, там розглянуть можливість вашого тимчасового переміщення в Центр соціально-психологічної допомоги. У ситуації домашнього насильства головне не мовчати. Ви можете зателефонувати на національну гарячу лінію 116 123. Їх фахівці проконсультують вас і повідомлять, куди звернутися за допомогою у вашій області.